В листопаді мешканці Дніпропетровщини, в будинках, яких встановлені лічильники газу отримують рахунки за новим форматом. Платіжки будуть формуватися з урахуванням температури повітря і атмосферного тиску. Споживачі будуть сплачувати за спожитий газ з урахуванням приведення його до обсягів стандартних умов. Для приведення до к умов приміняються місячні коефіцієнти по місяцю, корректировка, показания счетчиків в залежності від температури наружного воздуха і розміщення... Застосування методики Міністерства палива і енергетики, що і визначає розмір коефіцієнта, створить рівні умови обліку газу між усіма учасниками ринку. Адже інші категорії споживачів сплачують за спожитий газ з урахуванням приведення обсягів газу до стандартних умов, включаючи установи освіти і охорони здоров'я. Загалом визначено шість груп коефіцієнтів для коригування показань лічильника. В Тепле міста коефіцієнт менший, в холодне час він буде чуть більше. Це вот, зв'язано з тим, що природний газ ну, має свойство такое, при низьких температурах или повышении давлення. Він зжимається, а при повышении температури он розширяється. Коефіцієнти будуть вказуватися для споживачів з лічильниками в квитанціях. На зворотньому боці рахунку розміщено також пояснення про порядок застосування коефіцієнтів. Денис Пляц, Олексій Правицький, цей день.